Петро Козланюк Мандрівники. Чорна рада. Вся гриб'яча старшина затишної поляни. Тобто всі старезні червиві діди зібрались на таємну нараду. Нарада відбулася вночі під найтемнішим кущем ліщини. І на обговоренні була серйозна справа. Відкрив нараду найстаріший дідуган Ришко Щербатий. Він сказав урочисто, Панове старшино, шановні рижики, козирі, мухомори і опеньки! Досі жили ми на затишній поляні тихо, мирно, спокійно, як жили наші покійні предки, і ніхто не заколочував нам нашого блаженства. Та, видно, лихий позавидував нашому щастю. У наше середовище, в наш спокій блаженний, на нашу, панове, затишну поляну закрався ворог, грізніший від черв'яків, борщу і сушки. Цей ворог загрожує нам знищити наш дотеперішній спокій. Знівечити вікову прадідівську традицію, зруйнувати нашу гриб'ячу віру і добробут, панове старшино, зібралися ми ніччю сьогодні, щоб зарадити страшному нещастю і щоб урятувати традиційний спокій і тишину гриб'ячого суспільства затишної поляни. Наша нарада набирає ще тим більше величезного значення тому, що ми водночас рятуємо весь гриб'ячий побут від загибелі, що ми вирішили забезпечити майбутнім поколінням прабатьківську традицію і спокій затишної поляни, повний старшинської гордості. Звірою, що сьогоднішньою нарадою ми запишемося золотими буквами на сторінках грибячої історії, віддаю голос шановному дідові Мухоморові для доповіді. Середнімої тишини, і стриманої зівоти мухомор почав свою мову. Шановна старшино, три дні тому, як знаємо, приблукались до нас двоє підозрілих зайдів. Які назвали себе жителями затишної поляни, грибом капелюшником і печерицею рябенькою. Хто вони ці пройди світи? Питання і досі не вияснене гаразд. Правда, з оповідань наших покійних батьків, ми знаємо, що такі типи дійсно були колись на затишній поляні. Вони збунтувалися проти всієї гриб'ячої громади ганьблячи чудовий спокій і блаженство нашого дочасного життя. І супроводжені обуренням гриб'ячим, пішли шукати якогось, мовляв, безхробакового щастя в широкому світі. Ясно, як сонце, що катюзі було по заслузі. Тобто, що невдячні виродки або попали десь у гарячий борщ людям. Або висять тепер сухі на мотузці, собі на кару і іншим бунтівникам на пересторогу. Так що ці двоє зайдів ніколи не можуть бути тими негідниками, бо всі знаємо, що звичайний гриб і печериця не годні дожити такого довгого віку. Але повертаюся до справи. Не моя річ, панове, вияснювати. Хто саме оці двоє зайдів? Це завдання наших шановних зборів. Я стверджую лише усім відомий факт, що за три дні свого життя на затишній ці несамовиті приблуди встигли заколотити дотеперішній спокій і внести загрозливий розбрат у нашу громаду. Незважаючи за вікову традицію нашого дрімливо спокійного життя, вони брехливою агітацією, провидомані дива в широкому світі, та нібито якесь щасливе, безхробакове життя, вони якимись чортівськими своїми чарами затруїли наше суспільство і, перш за все, молодь. Шановна старшино, на нас лежить оця велика і почесна відповідальність за дальше буття гриб'ячого роду на затишній поляні. Отже, час ударити на сполох. Всі, як один, мусимо пам'ятати, що найбільший і найстрашніший ворог нашого щастя. Це вже не холод і не черв'яки, як досі. А гриб капелюшник і печериця рябенька. Я скінчив. Браво! заплескали всі в долоні доповідачеві. Браво! Від раптових оплесків розсипався несподівано один гриб порохнявий. Це зробило на всіх таке прикре враження, що кожний мов би забув нараз свого язика в роті. Але Ришко Щербатий перебив глуху мовчанку. Ну, годі, панове, мовчати, сказав, зітхнувши. Ми зібрались на те, щоб радити. Час не жде, отже прошу брати слово. Еге, радьмо, панове, заворушились діди, наче прокинувшись. Почались промови, дискусії. Говорив дідуган козир, потім старезна голубінка надгнила, потім знов мухомор. Іришко Щербатий. Всі погодились на тому, що небезпечні гриби це або якісь чарівники, або таки справжні гриб-капелюшник і печериця рябенька, які запродались бісові на згубу гриб'ячого роду на затишній поляні. Один тільки кріпкий опеньок не годився з усіма він сказав обережно А я гадаю, громаду, що тут немає ніяких чарів. Ані теж жодної бісівської змови, як ви кажете. Гриб, капелюшник і почориця-рябенька рябенька це гриби, яких треба шанувати, не гудити. Вони дійсно рятують наш рід перед страшною черв'яковою зморою, і вони оце відкривають світле майбутнє молодим поколінням, майбутнє без черв'яків, без страшної гнилизни, що висить над нами прокльоном уже змалечку. І невже ж за це всяких громи в них кидати? Замість подяки і тільки Великої подяки. Та що це ви верзете, відповів йому сердитий Ришко Щербатий. Ніде немає гриб'ячого життя без черв'яків і гнилизни. І хто таке каже, той сам, певно, в змові з ворогами. Ми знаємо, що з черв'яками жили наші діди, жили наші батьки, ну й наші діти і внуки житимуть не інакше. Але опанюк говорив далі вперто кажете, що з черв'яками жили й вмирали наші батьки, та й наші діти і внуки житимуть не інакше. А я вам кажу, що не мусять вони гинути від поганої черви гнилизни. Признаюсь вам, що і я так думав, поки не спробував їхніх ліків, і що ви гадаєте, я рішився взяти їхніх славних ліків. І почуваю тепер себе, мовно вонароджений, здоровий, бадьорий. Але йому не дали вже закінчити. Піднявся з обурення шум, гамір, хтось у пітьмів грів опенька в потилицю. Зрадник, запроданець капелюшників, геть його звідси, бийте негідника! Ошелешеного опенька виштовхали люто геть із гурту, і нарада продовжувалась далі. Вже ясним світанком всі червиві гриби винесли однодушно таку постанову. Перше, доки не пізно, доки грізні пройдисвіти гриб капелюшник і почариця рябенька не збунтували несамовитими чарами усієї молоді, затишної поляни, та не затруїли на смерть усієї старшини, на якій тримається прадідівська традиція, спокій і побут гриб'ячого суспільства. Треба прогнати ворогів громадою геть у гущавину при цьому потовкти їх гарненько, щоб не пхалися більше на затишну поляну та не заколочували грибам спокій. Друге, цю постанову оголосити прилюдно всій гриб'ячій громаді і виконати її негайно і невідкладно завтра вранці третє всіх явних прихильників гриба капелюшника. І печериці рябенької, на чолі з небезпечним опеньком, зв'язати в сні ніччю, щоб не було кому захищати ворогів під час виконання цієї постанови. Згода, панове старшино, запитав ще раз Ришко Щербатий. Згода, згода, хай живе наш розумний Ришко Щербатий, зашуміли жваво гриби. Ну, тож до діла мерщій, панове. Закомандував Ришко. Жук іде в гості. Повечері вусатий жук і жучиха вийшли трохи надвечір подихати свіжим повітрям. Стояв тихий, чарівний вечір. У траві цокотіли комахи, тут і там мрійно, мов з нехотя, черкали цвіркуни на гітарах. Від озера тягло запашним леготом, наче хтось гладив пестливо рукою поличку. В очереті гупав розміряно бугай, і ахи його плавно розходились по тиші, мов гладкі круги по плесу. а повновидий місяць стояв серед неба, посміхаючись, мов добродушний дядько з гостинцями, і щедро сипав жменями цілі смуги срібла на землю. Жуки жучиха сиділи на призьбі і мовчки дивились у засріблену тишу. Мовчав зачарований ліс, занурений у свої думи сріблисті. Може, він думав про багату княгиню осінь, що збирається в гості до нього. Жучись і марилось, що такого саме тихого вечора пишна княгиня наряжається в свої сукні запашні. Цієї сукні багаті шелестять таємниче дорогою матерією з оксамиту і парчі. Від цих ото суконь іде той питомий запах спілого зілля. Ягід і фруктів з лісу. Княгиня осінні любить ходити по золотих килимах на зелені, і ось уже попереджений ліс починає стелити зів'яле листя в тужливому чеканні. Приходь, мовляв, золота дівчино, я ціле літо тожив за тобою у мріях. Та жук перервав раптом жучишені думи. Він сказав проквола. Гм, ти знаєш, жінко, що я собі надумав оце. Ану, піду завтра в гості до приятелів на затишну поляну. А ти ж обіцявся їм десь аж за тиждень відвідати. Воно й не випадає якось так скоро бігти, га? усміхнулась Жучиха. Я знаю, помовчав жук хвилину. Знаєш, так якось кортить побачити людей у щасті, що й сказати не вмію. Слово честі не вмію. Кортить аж у ноги лоскоче. Сиджу цей й думаю собі мимоволі егей, та ж воно не за морем десь ота затишна, щоб збиратися тижнями. Взяв чоловік добре за пояс ноги і за день туди й назад, моїм ходом. А погода, бач, стоїть напрочуд гарна, і хто його знає, що довго вона така буде. Воно вже десь не до літа, як то кажуть. Куртить, каже що то йди, не суперечила Жучиха, а вдосвіта жучиха збудила чоловіка. Ще й зоріло на світі, як жук наспіт зібрався і любовно поцілував жінку в лоб на прощання. Будь здорова, сказав моя циганочко. Бувай. заспано відповіла Жучиха. А гляди мені, не барись довго і дивись, щоб яке лихо не причепилося в лісі. Ну, з лихом. Засміявся жук заспокійливо. Мені не першина, не бійся. Він підкрутив собі вуса і бадьоро пірнув у росу. Над озером колихалась хвиля стосива імла. На небі моргали зорі, ліс і далі дрімав темною тишею, але ця тиша була вже дзвінка і вразлива, мов струна. де неде прокидалися ранні птахи, тут і там пляскала голосно роса з галузя. Сірий світанок прохохував собі заспаний шлях свіжим подихом. Коли зійшло сонце, жук був уже далеко в дорозі, золотий ранок наливав, наче свіжошумистого шумистого вина в жилий легені, і жук не чув утоми ані трошки. Він ішов і снідав по дорозі спілими, соковитими ожинами, що так рясніли обабіч по кущах. Раптом почув дикий, приглушений голос десь ген ген у гущавині. А це що? аж спинився жук затривожено. З цікавості він аж на дерево виліз, може, вглядить щось, але гомін шумів десь далеко, чути було лише, як він щораз ріс і наближався луною. Жук бігом кинувся туди ж. Пробігши чвалом декілька гонів, він вискочив на широку галявину, і очам його розкрилася вмить диковинна картина. Роз'юшена юрба грибів, рижиків, мухоморів, опеньків, гнала, оскаженіло якихось двох нещасливців перед собою. З ревом, свистом і галасом натовбив їх палицями, штовхав звідусіль кулаками, обкидав крикливо градом каміння. Обоє переслідувані були вже ледь живі, обдерті, побиті, закривавлені. Жука щось аж за серце шарпонуло на таке варварство. Не тямлячи себе, він грізно настовбурчив свої вусища і загородив юрбі дорогу. Стійте. гукнув на весь голос. Стійте. Юрба вмить стала, і наче застигла в оторопінні. Жук сміливо зробив кілька кроків до неї, та не встиг ще він отяматись гаразд, як юрба перелякано шарахнулась назад. І кинулась в розтіч з несамовитими криками. Нечистий, сатана. Спільник їх чорний. Тікаймо, а, -а, -а, -а! Ошелешений жук підійшов до нещасливих, і враз йому в очах потьмарилось. І, -і, і, а з вами що, друзі? скрикнув, упізнавши, гриба, і печерицю. Та гриб і печериця лежали на землі непритомні. Гриб тільки лебедів щось, мов із гарячки. Ліки та Ришко щербатий, а печериця не подавала вже й ознак життя. Жук заламав руки у відчаї. Та, не тратячи духу, він кинувся мерщій на рятунок приятелів. Перш за все він змучив їм русою скроні і позаліплював наспіх криваві рани листками бабнику. Привівши їх ось так до пам'яті, він вискочив на будяк що найвищий. хто тут живий. Озовися. гукнув він на галявину. Що сталося, що сталося? зашаруділи звідусіль цвіркуни, коники й ящерки. Навіть зелена жаба прибігла захекано, роздуваючи боки. «Падоньку нещасливий, що сталося? Поранених треба рятувати від смерті, відповів Жук коротко. Давайте мерщій волза сюди, як маєте. Зараз. затопотіли коники спішно. Миттю прикотила легенька сітникова бричка, запряжена бистрою четвернею. Кругом затовпилася зелена публіка, і всі зашепотіли вражено. А хто це? А що це? А за що? Але жукові було не до пояснень. Він висадив мерщі обох поранених на бричку і сказав до коней Чвалом до озера, друзяки, кожна хвилина дорога, самі бачите. Коні рвонули з копит, тільки трава свистіла. За годинку були вже коло озера. Здивована жучиха вибігла на двір і перелякано руками сплеснула. Ой, а це що з ними, жученьку? Не питай, тільки стели раз два постіль, давай теплої води і біжи за п'явками до озера, відповів жук спокійно. Потім будеш знати. Жучиха запоралась мовчки, а жук подякував сердечно коникам за допомогу і взявся швидше до побитих. Він поклав їх у постіль. Напоїв силомить соком з малини і взявся рани промивати та прикладати листям усяким. Тим часом жучиха привела й двох п'явок стареньких. Бабусі оглянули хворих, покашляли, погумкотіли під носами і сказали господарям Не бійтесь, будуть здорові, рани не страшні. Треба тільки забруджену кров з них стягнути, щоб не затруїла здорову. До вечора гриб і печериця й справді опритомніли. Правда, обоє вони були в лихоманці, але головна небезпека минула, це ясно. Хворі лежали в чистій постелі і мали дбайливу приятельську опіку. Знали теж жук і жучиха, що організми недужих, без черв'яків отже, не скористаються поганці з хвороби. Але що ж там було на затишній, не міг жук заснути спокійно? Бажані ПОСЛАНЦІ Минуло кілька тривожних тижнів. Грепі і печериця поволі очунювали і одужали настільки, що могли вже вставати з постелі. Хвороблива лихоманка спадала виразно, зате свідомість програної справи була ще болючішою за всі рани і побої. Їх лелієні мрії були розбиті, їх найкращі бажання потоптані боляче. Їх веселість і щастя топились у страшній ямі гриб'ячої злоби й дурноти? Навіщо тоді виздоровлювати, навіщо жити, тинятись по світу без цілі і надії? Особливо мучили хворих думки настирливі, що сталося з ліками, невже знайшли їх і знищили гнилі неуки? Страшно було й подумати про це, але думки лізли як мухи невже все пропало, загинуло? І грибів повік їстиме черва проклята. Невже затріумфують таки на затишній, червиві дупляки із своїми гнилими звичаями? Так жили наші діди і батьки споконвіку. І як на те, впали перші дощі осінні. Світ насупився безнадійно, затягнувся сірими хмарами, і кілька днів тільки хлюпало і хлюпало безугавно. Здавалось, що пропав у цій сльоті всякий ясний промінчик. Здавалось, що сонця вже так і не побачити з поза хмар чорних, гнітючих. Грип і печериця смутно дивились на засльозені вікна і втрачали всяку надію і віру. Один лише жук був уродженим оптимістом він потішав раз у раз друзів зневірених. Не журіться, не впадайте у розпач, воно ніщо не пропало і не загинуло. Ви тільки одужайте. От, що важливе! Хандрити немає чого. Я певен, що справа на затишній не загинула. Дивіться, от піде дощик рясненький, молоді гриби так і зростатимуть, а ви ж самі кажете, що встигли за ті дні защепити ліками сотню-дві надійної молоді, і ви гадаєте, що здорові терпітимуть мовчки гниле коло себе. Та ніколи в світі! Так що вгору, чола, приятелі, ціле щастя, що я знайшов вас у пору, а то хто зна, що було б. Гарне щастя, усміхався Гриб смутно. Я ось думаю, що воно таке щастя, я переконуюсь, гірко, що ні. Ніколи не можеш бути щасливим, коли не бачиш щасливими усіх своїх братів, які гинуть у. А ви чекайте. Не дав жук скінчити. У житті, знаєте, строкато буває сьогодні плач, а завтра весілля. Це так, як з погодою. Нині сльота, а завтра глянеш уже й сонце сміється. Але ліки. з болем бідкалась печериця. Що, як вони знищать їх зі злоби? І це не біда, мав на все жук пораду. Будете здорові ви. Житимуть щасливо ті, що ви їх оздоровили від черви, всій громаді, наприклад, то підуть сотні охочих і на край світу за новими ліками. Найтрудніший у всьому початок, а це вже зроблено, самі знаєте. А коли їх усіх винищать у ті гнилі вороги окаянні, боявся гриб капелюшник. В них стільки червивої злоби і люті. Що на все вони здатні, ви знаєте. Ну, всіх не знищать, не стане їм духу гнилого, заперечив жук. Якось ставало легше від цього жукового оптимізму. На все він мав пораду, все в нього було в ясних кольорах, нічим його не зневірити, ніщо теж у нього не було без виходу. Одне слово, золото невусатий думалось грибові й І жук таки мав рацію. Уже на другий день зранку стояла погода, як усміх. Радісно світило на небі сонце, ліс мерехтів грайливо золотим листям. У присохлій траві цокітливо завертілись комахи. Тут і там гамірно падали на кущі стаї горобців і шпаків, а ген гену Блакиті тужно закрукали від летні журавлі емігранти. Жалко кидати рідний край позолочений. Користаючись із погоди, запопадлива жучиха побігла в ліс, де чого назбирати на зиму. А жук вивів своїх виздоровленців на сонячну призьбу і утішав їх своїми добродушними жартами. Аж дивиться раптом біжить з лісу жучиха, летить, мов би щось гналося за нею і кричить уже здалеку, як дитина Вісті з затишної поляни, вісті з затишної поляни! Ну, так і схопились усі троє на призьбі. З затишної поляни? Щоб я так дихала? засапалась Жучиха. Ху, як я бігла! Напийся води, бо ледь дихаєш, метнувся жук за кухликом до хати. Жучиха жадібно напилася води, відсапнула трохи і почала оповідати все по жіночому. Слухайте ж! Збираю, я чуєте сухі малини під бором, аж дивлюся валка комах і козявок іде з дітьми та всякими клумаками на плечах. Ну, чисто, як ото переселенці не раз на весні. Погорільці якісь гадаю собі, чи що за диво, бо хто ж на зиму переселяється кудись, мов птахи? Зацікавили мене, знаєте, ці мандрівники. Вони посідали і полуднують, а я підходжу до старої комахи. «Добрий день вам, Добрий день! куди це, ви, кажу, йдете так тітко? А дайте спокій, відповідає, така біда, що мусить чоловік із своєї хати втікати під зиму. Ну, а такого добра, любенько, каже, що тільки там пташиного молока всім бракує. Хе, а ви звідки, питаю? Та з затишної поляни, сестричко, з того, каже, содому теперішнього, може, чували? Нічого не чула я, тітко, кажу, здивовано. А що ж там таке діється? Ет, не питайте, голубко, махнула рукою. Таке діється, що одне горе і тільки. І почала мені оповідати все журно. То, каже, на затишні я свій вік звікувала і не тямлю такого жучишко. Все там було тихо, спокійно, живи та любуйся красою. Аж ото кілька неділь тому зітхнула. Щось грибам сталося, хто його знає. Показилися всі та й усе. Розкололися, чуєте, на два табори та й б'ються між собою. День у день суперечки сварливі, бійки, гармидер. А позавчора таки сказилися до решти. Щинили на навіжені таку війну, що троє дітей розтоптали мені в метушні дикій. Бачу, я, каже, що біда. Що їхній сварці кінця краю не видно, от і кажу до сусідок тікаймо козявки Любки з цього млина, поки ще всіх нас не затопчуть гриби на навіжжені. Зібрали ми всі скоріш лахи під пахи і гайда з поляни. Та й от ідемо тепер, жучишко, як ті бездомні. Я хіба, каже, знаю, де тепер голову з дітьми приклонити в чужому краю. Отак говорила комаха. Але я вже слухала і не дослухала її горя, тільки бігом додому, докінчила Жучиха. Так кортіло сказати вам, що аж палець забила собі до коріняки з того бігу. Жук аж розцілував жінку на радощах. А що б тобі? каже весело, три міхи ягід солодких за такі славні новини. І до гриба та печериці. Ну, друзі, застриг бадьоро вусами. Не казав я вам, що немає чого попелом голови присипати? Не говорив, що справа не загине на затишній. Ох, не могли ще гриб і печериця очуняти з надмірного зворушення. Це таке несподіване, що слів знайти годі. В обох увійшов новий дух після цього. Невідомо звідки взялися й сили в гриба і печериці, і вони вже таки хотіли йти на затишну. Але жук і слухати не хотів цього. Одужайте, мовляв, перший як слід, ніде нічого не горить і не лється теж на голови зверху, щоб на галь паль летіти. Оце за кілька днів наберете сил, ну, а в неділю і підемо в трійку, коли б тільки здоров'я, а решта все буде добре. І раді не раді мусили обоє скоритись жуковій волі. Це було в четвер. А в суботу надвечір прийшли якісь два подорожні гриби під жукову хату. Гриб і печериця вечеряли в хаті, аж чують із надвору Добрий вечір. Дай Боже здоров'я. Чи тут живе жук вусатий? Я сам а що? Ми чули, що у вас є гриб капелюшник і печериця рябенька. А ви звідки знаєте? Сказали в лісі, так є вони у вас. Гриб і печериця вискочили двір так, як були. Братику, сестрице. скрикнули подорожні, вгледівши, а ми вже вас цілі тижні шукаємо. Друже Опеньку. ахнули гриб і печериця. Радощам не було кінця. Гості зайшли до хати і одразу ж почали оповідати, що діялось на затишній поляні після безумного їх вигнання звідти. Одне слово, Ришко Щербатий з червивою старшиною підбунтували тоді хитру юрбу, і всіх приятелів гриба й печериці налякали бико і зненацька. Та після цього все здоровіше і молодше різко повернулося проти безумної гнилої громади, і почалися щоденні сварки та бійки на затишній поляні. Але оздоровлена молодь підростала тим часом. Більшість громади побачила наявно де щастя гриб'яче. А червива старшина щораз більше втрачала вплив і послуг. Аж кілька днів тому сталося повстання на затишній. Здорова громада силоміць прогнала гниляків небезпечних від себе. Більшість їх уже ганебно розсипались прахом. а Ришко Щербатий догниває ще вік свій безславний. Ну, а ліки, не забула печериця про них, що з ліками сталося? Та ми їх берегли, як ока в голові. Відповів опенюк. Ціле щастя, що вони не знайшли їх того ранку, а то чим же ми б оздоровили громаду? Приємна розмова затягнулася до пізньої ночі. Врешті каже опенюк до свого молодого товариша Вдосвіта, друже, встанеш і біжи на затишну. Скажи, що рятівники наші знайшлися, і хай виходять усі зустрічати їх щастям. А ми тим часом. Та що це ви? перебили його гриб і печериця. Ми й так собі підемо. Ну, стривайте!» ну, стривайте. заспокоїв їх Опенюк. Сідайте ось краще, хай вам розкажу, яку там зустріч для вас готують. І він став оповідати щасливий. А жук тільки посміхався раденько у вуса. Свято на Затишній. Навістку про те, що знайдено гриба капелюшника і печерицю рябеньку. Затишна поляна загомоніла радісною метушнею. Щаслива гриб'яча громада врочисто готувалася зустрічати славних мандрівників. Усі зодягалися в новенький святковий одяг, тендітні печериці приміряли мерщій сніжно-білі сукенки, рум'яні голубінки чепорилися весело в червоній рожеві капелюшки, а статечні гриби, рижики, маслюки та опеньки надягали сиві і коричневі святкові сорочки. Прибрані маси гриб'ячого люду врочисто вирушили в ліс на зустріч своїм великим родичам, вирушили гомінким походом з піснею на устах, а ті, що зосталися вдома, прибирали наспіх затишно до свята. Навіть дітвора і там метушилася всюди, галасливо помагаючи старшим у праці. На воротах найстарші громадяни відродженого гриб'ячого суспільства. Чекали грибай печерицю з хлібом сілю в руках. Коли радісний похід наблизився гомінко з лісу, і причепурені діти обкидали грибай рябенько осіннім квіттям, дві пари поважних грибів і печериць піднесли їм хліб і сіль із поклоном та сказали врочисто Вітаємо славних обновників, гриб'ячого роду на рідній батьківщині! Ура! бурно підхопила вся грибяча громада. Хай живе наш гриб Капелюшник і печериця Рябенька. Ці двоє й не тямались, як натовп з захопленням підхопив їх на руки і серед гомону поніс на затишну. Шановна громадо. почав зворушено гриб, коли вже дещо втихло навколо. Віднині ми починаємо громадою нове. Краще безчерв'якове життя на затишній. І за таке щастя, за таку справу велику, дорогі гриби і печериці можна й життя своє віддати з легкою усмішкою. І коли належить сердечна подяка від усіх нас за ці прекрасні ліки, то належить вона нашому славному другові Жукові. Який своєю золотою порадою врятував життя не тільки нам, обом, але й усім нашим майбутнім поколінням щасливим. Без нього бо наша мандрівка хтозна чим скінчилася б, отже, йому цей слід. Нетерплячий від похвал жук сіпнув нишком ззаду гриба за бережок капелюха і шипнув печериця на вухо з досадою. «Слово честі, втечу зараз звідси, коли він не перерве цього потоку славослов'я. Ху, як я не люблю цього слухати! Але печериця у відповідь врочисто поцілувала його на очах усієї громади. Гриб закінчив свою мову, а вся громада захвилювала гомінко. Хай живе жук вусатий!» – заревіло навкруги. Слава другові наших славних обновників! І нашому другові. Ошелешеного жука хоч не хоч підхопили на руки і підкидали радісно, мов м'ячем, понад натовпом. Водночас не минуло те саме й гриба з печерицею, а коли вже буря захоплення втихла поволі, гриба, печерицю і жука вусатого посаджено вручисто на почесне місце серед поляни, і почався гучний гриб'ячий банкет за столами. Лилися солодкі меди і вина, чисте повітря аж дзвеніло гомінко від тостів і вигуків на чайстрійці. Аж здивований ліс заслухався німо, що це таке діється не бувало на затишній поляні. Закінчення Минули чарівні літні дні повні краси і гомону. Не стало зелені, не стало квіток. Не стало й радісного співу навкруги в лісі. Все заглухло, заснуло міцним, довгим зимовим сном, аж до весни. Безбарвна трава лежала на землі, сумно знівечена й покойобжена, розкішні колись дерева та кущі стояли обірвані, мов жалюгідні старці з сухорлявими шиями. Холодне сонце вставало пізно. І мерщій квапилося нерадісно сховатися за обрій. Це вже не було житті радісне й ласкаве сонце, що влітку воно було не зогріте якесь, засумоване, журно й мовчки переходило землю сиротою без ласки, а ночі насувалися чорні й тривожні, і на світанку аж сивіли інеєм згоря, а згодом і цього сонця не стало. Небо затягнулося важко глухими хмарами, і почалися одноманітні сльоти дригливі. Все, що ще жило, ховалося мерщій у затишки, і тулилося під кору та листки з холоднечі, і западало знебуття по неволі. Опустіла затишна поляна. Один тільки вітер суворий гарцював буйно, і крякали чорні галки зловіще, навіваючи ще більше суму і жалю. Треба було і грибам поховатися на сон довгий зимовий. Сумно було грибовій печериці западати в цей сон невідомий на початку щасливішого гриб'ячого життя на затишній. Але знали вони, що за зимою знов прийде весна і літо, і знов буде зелень, квіти та життєрадісний гомін навколо. І от коли вже вся гриб'яча громада позаривалась у теплий мох, щоб заснути обізвався Гриб Капелюшник. Егей, ви ще не спите, діти? Ні, не спимо ще ми, батьку, відгукнулись навколо дрімоти. Ну, то послухайте ще мене на добраніч, сказав Гриб Капелюшник. Чекає вас, діти, люта зима з морозами. Але хотілося б нам на сон довгий, ще одну обіцянку від вас усіх мати. Кажіть, батьку, ми все виконаємо для вас із радістю. Та ми не сумніваємось, повеселішав гриб капелюшник. Та не заснемо ми з вами спокійно доти, доки не пообіцяєте нам рятувати весь рід, наш гриб'ячий, в лісі від черв'якової змори. Обіцяємо, батьку, обіцяємо всі, заприсягнули всі гриби й печериці. Спіть спокійно. Віримо, діти, сказали радісно гриб і печериця. Віримо й дякуємо вам за те щастя. Тепер уже й можна заснути спокійно між вас. Ах, як солодко вже клеяться очі. Добра ніч, дітоньки славні. Добра ніч, добра ніч, зворушливо понеслося звідусіль. Після цього затихло все на затишній поляні. Навіть вітер не шелестів листям покинутим, лише залітав техасінько лапастий сніг у повітрі. Пухкі сніжинки опускалися легенько на землю мерехтливими зірками і накривали мовчки затишно білим білим покровом. Кінець. Дякую вам за ваші вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.